Перед тим, як буду проповідувати, бажаю зачитати один віршик. Це з 121-го псалму, перший вірш. «І радів, як сказали мені, ходімо додому Господнього». Мені здається, що коли закінчиться карантин, то ці слова по-особливому, або ця радість, вона по-особливому запалає в наших серцях. Коли скажуть, що все, ви можете йти до дому Господнього, щоб разом з'єднатися в хвалі для нашого Творця. І я дуже вдячний нашому Богові за те, що я маю таку честь під час карантину служити. Коли хтось, я переписуюся з молоддю і кажуть, ми так заскучали за церкву, і так хочеться вже прийти на кар'єрну. І знаєте, коли ти приходиш, да, пустий зал, відразу так уявляється, що ти виходиш на проповідь, і за тобою сидить цілий хор. Або коли співаєш, долучається повний зал до співу і хвали нашому Творцю. Але я вдячний Богові, що я є тут, і нехай Господь благословить в слові. Я думаю, що коли ми співали цей псалом, то в кожного пригадалося, за що він вдячний Богові. І справді, то є добре бути, мати вдячне серце. Інколи, знаєте, буває, коли їдеш на служіння, ти багато за які речі переживаєш. Переживаєш над партіями, які співають, або як грати на інструменті, або скільки нас буде, щоб славити Господа. Але як важливо, коли ми їдемо, або коли ми навіть увімкнули онлайн і дивимось, мати подяку для нашого Господа. Так, може, це не просто буває, що висловити свою подяку, коли навколо не все так складається солодко, як нам би хотілося. Але нашому Богові приємно, коли ми є вдячними. І ця тема, вона, мені здається, є особливою і унікальною в кожному дні християнина. Є теми, які актуальні, наприклад, там періодично вони так виникають в нашому житті. Але мені здається, що тема подяки, вона є актуальна в повсякденні нашому. Нам є за що дякувати Господеві. Особливо в мене є велика подяка Богові. У мене народилась донечка, я став татусем. І кожен ранок, коли ти прокидаєшся і дивишся на це немовля, і просто вдячний Богові за те благословіння, яким він наділив мою сім'ю. Це велика є подяка для Бога. Особливо, коли у моєї дружини було дуже багато переживань, коли приїде в пологовий будинок, мене туди не пустять, і що, як буде там влаштовано. Але я дякую всім, хто молилися. Бог настільки все влаштував там в лікарні, що потім, коли моя дружина повернулася, і у нас було вдячне серце. Бог, він потурбувався про нас. Він потурбувався про нашу донечку, народилася здорова, гарна дівчинка. І наше серце переповнюється подякою. Тому що так, як він може устроїти, ніякими людськими планами цього не можна навіть і осягнути. Коли він йде попереду нас, це є щось унікальне, це є щось прекрасне. І він є той, хто завжди поруч, хто завжди поруч із нами. Наступне місце, про яке бажаю зачитати, це перше післання до Солунян, 5 розділ і 18 віршик. Відомий цей текст для вас. «Подякую складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі». Хтось думає, що волю Господню виконувати це повинно бути щось грандіозне, щось таке масштабне, там Бог проговорив і все мене осяяло. Так, це все є прекрасно, але є невеличкі речі, які Богові приємні. Це коли ми подяку складаємо Йому.
маючи вдячне серце, це є приємність для Бога. Цим самим ми виконуємо Божу волю. Це щось подібне до того, що люди бігають і шукають різноманітних чудес. Але насправді чудеса, вони є в кожному дні. Просто чи ти помічаєш їх, чи я помічаю їх. І коли ми в чомусь такому невеличкому зможемо помічати Бога, Він нам буде відкриватися в більших масштабах. Ми зможемо Його осягнути, ми зможемо Його по-особливому побачити. Так само у виконанні Божої волі. Якщо ми почнемо з чогось маленького, елементарно, з подяки, ми зможемо потім осягнути ще більшу Його волю на наше життя, щоб її виконувати, щоб вона нам приносила радість. Я пам'ятаю, в дитинстві робив одну таку невеличку річ. Не пам'ятаю, чи 2 чи 3 дні я ховався від тата за сараєм і вибрав таку доску і хотів вирізбити там напис. І, в принципі, в мене вдалося. І коли, ну, для мене, як для дитини, ну, зараз я усвідомлюю, що, в принципі, воно татові не треба було. Але на той час, коли, ну, навіть тато побачив і так посміхнулися, і це для мене, як дитини, було приємно. Мені було приємно, що, як то кажуть, зацінили мій труд. І я думаю, коли ми робимо приємні справи для наших близьких, для наших, хто є поруч з нами, і коли ми чуємо слова подяки, вони нам є приємні. Не просто, що ми робимо задля того, щоб нас подякували, або нас якимось чином визначили, але ми це робимо, тому що любимо. І коли ми чуємо у відповідь «Дякую тобі», або слова такі бувають, звучать, що «Дякую за те, що ти мене любиш». І здається, в голові відразу такий парадокс, як можна за те, що тебе люблять, дякувати. Але це є приємні. Слова подяки, вони є приємні. Особливо, коли наш Господь, Він має з нами спільність, коли Він про нас турбується. Як важливо знаходити ці слова подяки для нашого Творця. Я пригадую, в дитинстві хтось нагадував, минулої суботи у нас була пробна гра «Що, де, коли?», і в Романа Дячука запитали, що він, який чи фільм, чи мультфільм він переглядав в дитинстві або запам'ятався з дитинства. Він назвав якийсь і сказав, ну, у нього було запитання, чому саме цей фільм чи мультфільм? Він каже, тому що в той час не було можливості, і на комп'ютері був лише один. Тому його постійно переглядав. І так само було і у нас, і пригадується мені фільм «Поліана». Я думаю, що, може, багато хто його і дивився. Дівчинка, яка була наповнена радістю. І вона підійшла до однієї жіночки і каже, що за що ви можете радіти? І потім приходить на наступний день, каже, що ну, ви можете радіти, що ну, не всі люди лежать, вроді би, як лежите ви. Тобто і та на неї навіть образилась, що як цьому можна радіти? Але потім вона також, ця жіночка, навчилася цій ігрі, за що радіти. Так само і стосовно подяки. Ми співали прекрасний псалом. Ми бачимо, навколо нас є різноманітні ситуації, різноманітні обставини. Хтось не має батьків, хтось не має устрою на роботі, хтось не має фінансового достатнього забезпечення. Хтось не має навіть що зодягнутися. Але якщо це ти маєш, будь вдячний Богові. Будь вдячний Йому. Набувай вдячне серце. І Бог буде ще більше і більше благословляти. Я думаю, що коли ми чуємо слова подяки, то на наступний раз нам хочеться ще щось зробити для тієї людини. Щось ще приємне, чимось здивувати. Так само і наш Господь. Якщо ми будемо вдячні Йому, Він вислухає твого і мого серця бажання, і Він зможе їх втілити в твоє життя задля твого благословення, для того, щоб кожен із нас міг впроваджувати таке мирне
і спокійне життя на землі, славлячи нашого Господа. Тому закликаю кожного із вас зараз мати молитву подяки для нашого Господа. Знайти в собі ці молитовні слова подяки нашому Творцю. Будемо молитися.